Спеціальний режим оподаткування у сільському господарстві фактично не скасований, запевняють фіскальники. Але з державою тепер прийдеться ділитися більше, наскільки залежить від виду сільгоспвиробництва. Для тваринництва то 80 залишається розпорядженні сільськогосподарського товарника, 20 спрямовується до державного бюджету. Звертаю увагу, що по тваринництві є певна група товарів, яка безпосередньо цього стосується, це молоко і відповідно вирощення ВРХ. Для тих, хто займалися зерновим виробництвом, розподіл дещо інший, і тоді вже 85% залишається спрямовується до державного бюджету, 15% залишається розпорядження сільськогосподарського товарника. Усі решта, як то кажуть, держава вирішила 50% залишити товаровнику, 50% на державного бюджету. Експерти прогнозують, внаслідок таких законодавчих нововведень аграрії Хмельниччини втратять приблизно 1 250 000 000 гривень. Найскрутніше буде малим та середнім підприємствам. Хоча б не сьогодні не чіпали і захистили. Ну, малі, можливо, навіть настільки малі, як середні господарства, бо малі вони там на самих простих схемах оподаткування, а от середні господарства, в яких там 2, 5 тисяч, 3 тисячі гектарів землі, вони, звичайно, не мають таких великих коштів оборотних. Окрім того, що держава забере частину грошей, у сільгоспвиробників ще й додасться паперової роботи. Податкові інновації пов'язані з тим, що ми об'єднуємо бухгалтерський облік і податковий облік. Таке поняття, як податковий, фактично вже втрачає свою актуальність. Ми переходимо фактично до бухгалтерського обліку з певними особливостями сплати податків. Тому фактично це залишається так, як було раніше, в частині певних особливостей, які передбачають вже розподіл декларації з посиланням на бухгалтерський облік. Звичайно, якщо простою мовою, то роботи трошки додається. У наслідок валютних стрибків витрати в аграрній галузі зросли у рази, бо мінеральні добрива і засоби захисту рослин товаровиробники купують за кордоном. Тому економічна криза зачепила навіть великі агрохолдинги, та їм все-таки вдається залишатися на плаву. Десь в них є експортна складова, якась частина, то й значна, переробляється власній мережі або реалізується у власній мережі, в них є все-таки більша можливість якогось маневру, більша можливість мати обороти, якісь ще додаткові надходження із сфер, які паралельні чи побічні аграрному сектору. Анна Михайловська, Юрій Чорний для інформаційного випуску. Оплатимо такі послуги. Далі.